Анфіса Букрєєва з дитинства захоплюється історією, тому мандруючий центром Дніпра звернула увагу на незвичний предмет, що лежав на купі землі. Придивившись, зрозуміла – це стародавній глечик. Каже, його знайшли комунальники на перехресті вулиць Глінки та Мономаха. Викопали яму, а там на півтораметровій глибині ця посудина. В таких глечиках вносили молоко жінки українські, вони прив'язували глечик до палички через мотузку, зверху прикривали цей глечик такою тканиною, красивою борошничком. І на одній паличці носили по 8, по 6 глечиків, тобто з двох боків чіпляли. І приносили зранку, продавали. Жінка з дозволу ремонтників забрала посудину з собою. Каже, глечик добре зберігся, правда, його дно трохи підгоріли. Це говорить про те, що в ньому постійно підігрівали молоко на печі. А ще, зізнається Анфіса, коли вона його відмила і поставила сушитися, через годину відчула в кімнаті запах молока. Щось цікаво, ви бачите, тут проволочка така йде, мідна. Мідна проволочка, вона позеленіла від часу. Можливо, її для того тримали, щоб знизу підв'язувати більш міцно щось. А можливо, просто скріпили глечик, який трохи тріснув, але він тобто я наливала воду сюди, вода не проходить. Історики кажуть, це типовий глечик для Катеринославу кінця 19 століття. Але, на жаль, знахідка випадкова. Глечик витягнули з історико-культурного шару не за правилами, і він тепер мало може розповісти про себе та часи, коли ним користувалися. Його знайшли, здається, інсіту, тобто на тому місці, де його залишили, мабуть. Да, може там хата була, може там була сміттєва яма. Це, я думаю, друга половина 19 століття. Ну, як я його ж бачила тільки на світлині, він типовий. Він навіть без поливи, тобто його вік як посуду був недовгий. В історичному музеї розповідають, територія Дніпра – це суцільна історія. Натрапити на цікаві знахідки можна будь-де. Але щоб старовинні предмети змогли нам щось повідати, їх мають викопувати професіонали. Ви знайшли, ваша лопата зробила таке характерне дзинь. Залишайте на місці, будь ласка. Ну і викликайте фахівців. Бажано фахівців-археологів. Можна звернутися в Національний історичний музей імені Яворницького на території Яворницького 18. Володарка глечика поки не визначилася, залишить його собі чи передасть до музею. Історики ж кажуть, якщо жінка вирішить його передати, з радістю заберуть. Виставлятимуть в експозиції і на його прикладі розповідатимуть про посуд, яким користувалися в Катеринославі понад століття тому. Олександра Філь, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».